Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор, високо несім, хай він уславлений, квітне усім. Чому? Я не міг терпіти того, що вбивають наших хлопців. Вони серед нас, вони ходять тими ж самими вулицями, як і ми з вами, вони їздять тими ж самими маршрутками, вони водять своїх дітей до тих самих шкіл та садочків, як і більшість миколаївців. Проте вони справжні воїни свого часу, вони взяли до рук зброю, стали на захист нашої з вами країни. Телерадіокомпанія «Ніс ТВ» продовжує цикл програм про захисників. Ми покажемо та розкажемо унікальні історії справжніх героїв і у кожного свої миттєвості. Миттєвості війни. Олександр Обуховський, ветеран АТО. 2015-го добровільно пішов до війська. Служив на посаді командира парашутно-десантного взводу 25-ї Дніпропетровської окремої повітряно-десантної бригади. Брав участь у запеклих боях за промзону. Нині є активним членом Асоціації учасників та інвалідів АТО. У 2018-му разом з побратимами організував громадське формування з охорони правопорядку «Миколаївська варта». Одружений, має доньку. Олександра, я вас вітаю. У вас надпис така на футболці «Слава Україні», «Героям слава». Особисто для вас, що означають ці слова? Для мене це означає слава моїй батьківщині, моїй Україні, де я народився, де я все своє життя живу і те, що я ладен її захищати, ніколи не відступлю від своїх якихось принципів, життєвих, що я... Героям слава, це слава моїм загиблим побратимам, котрих багато загинуло, і я вражаю так це. Ви є ветераном АТО. Як потрапили до війська? За плечима у вас був військовий якийсь досвід, чи ви пішли служити за покликом серця? Коли сталися ці події? Майдан спочатку, потім агресія? У мене агресія. Дуже така цікава історія. Як сказати, в 14-му році не зміг прийти до війська. У мене дуже хворів батько, у нього була там важка операція. Потім наприкінці року в мене було дуже зі здоров'ям складно. Мені також провели операцію, видалили один орган з організму, не буду називати його, але я пережив операцію. В 15-му році я прийшов до військкомата сам добровільно, мені ще 3 місяці не хотіли ставити навіть медичний огляд, я був непридатним. Але я все зробив для того, щоб стати придатним. Я прийшов до військкомату рядовим, а звільнився в 16-му році, маючи військове звання молодший лейтенант. Я протягом 3 місяців проходив свою військову службу поначалу в військкоматі, потім закінчив 3-місячні курси військової академії міста Одеса, отримав звання молодший лейтенант і потрапив в 25-ту бригаду, де і проходив рік свій. Був командиром парашутно-десантного взводу. 9-та парашютно-десантна рота. Олександре, до цього щось було у вас спільне з армією? В 99-му році я проходив військову службу, як строкову. І всі. Строкову службу. Я служив другий окремий полк зв'язку. Це все, що пов'язувало мене з військом. Коли наступили такі події у нас в Україні, ви одні з перших стали на захист, але за якихось обставин, там зі здоров'ям, ви трошечки відстрочили, так, цей термін. Ви ж могли, як то кажуть, в лапках відкусити від проходження цієї служби і піти на схід, так?
Але ви пішли. Мені взагалі не хотіли ставити медичний огляд, тому що мені в 14-му році зробили операцію, і я мог не служити взагалі. Але я зробив так, що потім мені поставили, потім я закінчив курси, я отримав звання. Чому? Ну, я не міг терпіти того, що вбивають наших хлопців, що країна-агресор, Росія напала на нас, забрала у нас Крим, віджала Донбас і вбиває молодих хлопців, вбиває мирне населення, вбиває дітей, стариків, їм байдуже, топчуть нашу землю, ордаця. Тому я не зміг просто так сидіти вдома і бути якимось там диванним спостерігачем. Як ви ставитесь до вислову, що там на сході російських військ немає, там іде просто війна? Ну, це брехня. Російські війська там є. В якому чині вони там і допомагають, і озброєнням, і присутність їх скрізь видно. Навіть якщо ти їх не бачиш, самих росіян цих, хоча ми пересікалися і бачив ми на промзоні, коли воювали, там на розстоянні між нами 30-50 метрів, 100, тобто, ну, і розмовляли, і воювали. То були ближні такі бої у вас? Були ближні бої, крики ці постійно друг друга, там все, але коли на тебе виїжджає танчик, і котрий з першого снаряда на дуже великій відстані попадає в бліндаж, там, де знаходяться хлопці, то це досвід. Тобто шахтер той, що виліз з шахти і сів за танком, він не зробить цього. Тобто це дійсно досвідчені військові там були, знаходилися, дуже багато в них і знаходили, навіть ті консерви, навіть їх сухпайки, документи, це все було, це все в наявності. Так, да, деяка частина із них були ці найманці, але ж ці ж найманці знову вони приїжджали з Росії. Ну і були ці місцеві жителі, це також було присутнє. Деякі навіть, що ми з ними воюємо вночі, а вдень вони ходять по ті ж самі Авдіївці там. Грубо говоря, 200-300 метрів ми воюємо, в город приїжджаєш, там працює ринок, ходять люди, працюють магазини, все. Але, тобто було і таке. Які ваші найгарячіші точки? Де ви були? Де я був, це Піски, промзона. Воювали, брали її, коли ну, вона була сірою зоною, ми, ну, не так. Ми 16-й рік, в основному десант виконував свої непосередні обов'язки. Тобто ми не сиділи в окопах, ми стояли на другій лінії, але постійно десь виїжджали, десь для підтримки, для прориву, так само і промзону, коли вона сіра зона була, там багато підрозділів було, ми зайшли, витиснули їх, вийшли. Ну, а потім я вже повернувся в серпні місяці, то ми вже там сиділи довгенько на промзоні. В вашому взводі були досвідчені хлопці, чи це всі мобілізовані? Я маю на увазі, оцей військовий досвід ви набували там безпосередньо під час боїв, чи якось може готувалися там? Як все це відбувалося? Так, були досвідчені хлопці, були ті контрачі, котрі були ще до 14-го року, були ті хлопці, що прийшли в 14-му року. А, наприклад, в мене в 16-му році прийшов хлопчина, котрий був першою хвилею мобілізації, він прийшов вже на контракт. Тобто людей було багато, але мобілізовані також були. Досвід. Багато хто із мобілізованих, розумієте, вже мав життєвий досвід. Ну, багато хто срочку служив. Тобто, ну, багато хто було без досвіду, але досвід вже був получений там непосередньо в боях, непосередньо. У нас багато і навчань проходило. Ми, плече побратимів ви відчували там під час спецоперацій? Так, звісно, плече побратимів, навіть ми ж, кажу, прийшли допомагати іншому підрозділу. Це все було братерство, це все
ділились між собою всім, що було. Навіть в мене такий був случай, до мене на промзону там ми прийшли місцеві, там попросили дві жіночки, ну, молоденькі, попросили поїсти, то ми не відказували, не відмовляли, забрали сумку, дали там. А стояли під пісками, так само в мене був такий військовий рюкзачок, брали, ну, тушонки у нас вистачало, сардина, це все. То йшли там дітям, дідам, бабам роздавали. Серед хлопців, так, звісно, це дуже потужно було, бартерство. Вантаж 200, на жаль, на війні бувають втрати. Чи було у вас втрати? Так, на жаль, ми після того, як зайшли на промзону, через два часа у нас загинув Сашко Ковтон. Получається, 16 числа серпня він здійснив перший в житті своєму стрибок з парашутом. Щаслива людина, і кожен рік тепер ставлю свою фотографію на заставку цього дня. А 17-го він загинув. Загинув через дві години після того, як ми зайшли на позиції, зайняли позиції. До сих пор там або снайпер, або з ПБС його хлопчини нема. Дуже потужний був хлопець, ми з ним майже 6-8 місяців. Він хоч і був з іншого підрозділу, не з моєї роти, але на навчаннях були разом, знав його добре. Чи відчували ви підтримку там на сході, я маю на увазі, родини? Родини, друзів, колег, які залишились тут, у мирному Миколаєві? Да, родина підтримувала, друзі також підтримували. Було спільне рішення з дружиною, з донькою, з батьками. Ну, батькам ми трошки не казали всієї правди, трошки приховуючи це, але з дружиною так, ми єдине, що коли я поїхав на промзону, то я їй довго не казав. У нас навіть чуть до розлучення не дійшло те, що, ну, коли я був там, дуже важко було балакати. Я от дві хвилини зателефонував, побалакав, поклав трубку. І це, що я пам'ятаю, за дзвінки, це 24 серпня, свято, у нас все пори нас почали крити ще десь о 4 чи о 3 годині ранку. І це сутки вони били з усього, що можна було. Земля здригалася, інколи казалося, що вона а то вгорі, а то внизу. І вона мені дзвонить, каже: «А що це?» Ви, каже, «Та, кажу, ми на полігоні». А я їй, ну, казав, що на полігоні, там, і вона каже: «А що це там бахкає?» Кажу: «Ну, хлопці фейерверки пускають, свято сьогодні». Вона каже: «А що о 10-й годині ранки?» Кажу: «Ну, що ж я їм військовим зроблю? Вам захотілося їм так о 10-й годині ранки святкувати?» А сам, ну, заховався за якимсь будинком і стою, тремчу, я кажу. Іменно 24 серпня вони нас так ярко вітали з цим святом. Хоча в інші дні також, ну, воювали, але більш це все ввечері проходило, там, вночі, так, час, година-дві, а це цілі сутки, я кажу, не бачив, де земля, чи згору, чи знизу. Було страшно? Ну, як сказати, звісно, я не буду казати, що мені не було. Мені було дуже страшно. Вперше мені було страшно за своїх побратимів. Це звісно, бо я є командиром, я відповідав за них. І страшно те, що не побачиш більше своїх рідних, близьких, дружину кохану, доньку, батьків. То це дуже було страшно. Але не знаю чому, але я перед тим, як йти до бою, я завжди, є такий віршик Тараса Григоровича Шевченка, рядок із нього, я скрізь його повторював: «Хай ланиші ракополі і Дніпро, і кручі стануть вам перед горла москалі смердючі». Якось оце я для себе, про себе повторював, і мені якось проще ставало. Не знаю чому, але мені в'їлися ці рядки нашого поета, і я якось страшно було дуже. Повернулися до мирного життя. Зараз ви активно займаєтеся асоціацією, так, учасників інвалідів? Да. Та учасників АТО. Проводите багато заходів. Насамперед, мабуть, для
в першу чергу для тих хлопців, які повернулися, щоб якось об'єднати, так? І для родин. Да, я хочу сказати так, да, я повернувся, хоч було таке бажання продовжувати військову кар'єру, але, на жаль, в мене трошки, не знаю, АТО, не АТО, ну, в мене знову зі здоров'ям, мене зробили операцію, мене видалили знову, блін. Не буду казати, що, але видалили, да, і я зараз не можу фізично продовжити, але я жодним чином не полишив. Я допомагаю всім, чим можу. Я по сій день допомагаю волонтерам. Я допомагаю тим побратимам, котрі зараз знаходяться на передку. Там. Хто там з хлопців, моїх знайомих звертається, кому там що треба, кому пояс, кому... Навіть ось нещодавно хлопці були, там буржуйку треба було. От я знайшов, передав. Тобто, да, це мілочі, я там... Покупаю тепловізор, ну що в моїх силах є, то є. А окрім того, я да, є заступником голови асоціації учасників та інвалідів АТО. Ми також збираємо машини, постійно ми возимо на передок. А постійно займаємося тим, щоб хлопці, ті, що повертаються, ті, що зараз служать, вони мали якусь захищеність. Мали, ми допомагаємо матерям загиблим побратимів. Ось що недавно в Миколаєві випадок, ви знаєте, да, що відмовили матері загиблих перевезення. Ми також це не залишимося без. Маршрутчик, до речі, керівник вже вибачився телефоном, але ми все одно нам цього мало. Треба, щоб далі не повторялася ця подія. Нельзя так просто лишати. Тобто постійно працюємо, вдома не сижу, горілку не п'ю. Ну, я взагалі горілку не п'ю, наркотиків не вживаю, не палю. Це життєвий принцип. Я навіть не пам'ятаю вже скільки, але років за 12. Про це не курю, звісно, трошки менше. Але я ж кажу, я міг би там користуватися якимись льготами, там десь кудись їздити, десь щось робити. Я 16-го року я жодного разу не був на якихось там санаторно-курортних відпочинках. Цим чим не користуюся, навпаки, хочу, щоб хлопці цим користувалися, щоб була в них така можливість, що але в нас. Окрім того, що йде там війна, тут, на жаль, теж в нас є такі люди, котрі хочуть, щоб вона скінчилася, але скінчилася таким чином, щоб ми здалися, щоб здати нашу батьківщину, ми не допустимо цього. Є такі в нас політики, Медведчуки, Бойки і їхні прихвостні, то ми боремося із ними також. Що ж, дякую. Україна єдина насамперед, і Крим – це… Крим – це Україна, звісно. Це однозначно. Однозначно. Дякую вже Донбас, нам Луганск, і вам. Миру і всього найкращого. Дякую. Дякую.